Замість меча – коса. Замість поля бою – нескошена трава. В справжніх лицарських обладунках Ярема тримається до останнього. Лицарі не часто, напевно, приходять прибирати парки. Оце якби весело. Всі тут постійно відпочивають люди і не завжди всі за собою прибирають. Хочеться, щоб було гарненько, чисто. Лицарі в обладунках, а Анастасія в гумових чоботах. Львівський дощ сьогодні ніхто не відміняв. Прибирати – це завжди добре. За собою або за іншими людьми. Якщо є якесь місце, тим більше таке гарне місце, як парк, фактично в центрі Львова, з якого починався Львів, він має бути чистий. Про чистоту в зеленій зоні тут нагадують тематичні стенди. Однак далеко не всі відвідувачі їх помічають. Після вчорашнього прибирання буквально пройшло, напевно, годин 12-13. Вчора в обід закінчили прибирати озеро. І от пластик, бутилки, шкло. І це безперервний процес, питання ж... Повторюся, це питання культури людей. На одну з компаній, які тут зазвичай відпочивають, натрапили і ми. Чи не хочете ви до нас долучитися? Ну, якщо це якась благодійна акція, то звісно. Ага, а ви за собою сьогодні будете прибирати? Вас сьогодні вже прибрали. Проте далеко не всі відвідувачі підтримують таку ініціативу. Працівники парку розказують, що майже кожного тижня в них зникають смітники. В парку крадуть не тільки смітники, в парку нищать лавки, деколи шукають варіанти викопати якийсь дріт. Однак є й небайдужі до чистоти відвідувачі. Це для мене хороше проведення часу в улюбленому місці у Львові. Я дуже люблю це місце, парк Знесіння, і дуже шкода, що він такий засмічений, тому мені здається, що влаштовувати толоки – це дуже корисно. Подібні толоки в цьому парку організовують доволі часто. Проте сьогоднішня – особлива, адже цими вихідними біля озера пройде лицарський фестиваль «Знесіння середньовічне». До толоки долучилася і я. Скажу відверто, здавалось би, марудна справа в такій дружній компанії стає навіть приємною. Марія Нитко, Олександр Гладій. Правда наживо. Телеканал НТА.